подивилися на каналі Макса Класіки. І сьогодні ми граємо в Бравл Старс. Ось босом потім перейдемо. Я вже на френді коплю, хоча можу на сту копити, або на грифа. Або топ-1. Та я топ-1 лучше за ній. У мене вже 9 тисяч. Не виграти. Ні, ну, ей, він став сильніший, який, чи що? Ні, ну, не шо, не такий сильний. Я воїна вбив. Так. Ага, ні разу не использував. І так вот, ну, іноді лагає. Ну, це не дуже погано. Так, а куди мене все телепорить? Телепортує! Чого собі? Так. Молодці. Тут вибирається. Так. Хочу оцінити. Так. Сюди можна іконку і сюди теж. Іконку сюди. Ні, вилока. А сюди. Нані, давайте. Петик нані. Ось нані. Любимий нані. Все граємо. Зараз знову топлін займем. Топ-один. Топ-один. Фіх, нічого собі. Я його теж скоро може заполучу, якщо повезе. Не повезе. Як я бачу, не повезе. Ось дивіться, хроматичний в мене 440. І от, я можу фіха получити. Далі буде отиск. А чому не можна задонатити на кредити або на хромокредити? Де б донатив?
Ох, ничего себе, я тут никого не спалился. Не знаю, если что придумано с боссом. Який мені гаджет треба її купити. Ну добре, потім куплю. Терем без кіно. Це близько так коло мене. Ай, навіть що тільки, а хрому зовсім нема. Ні хрому кредити треба. Ой, я капельку пограв. І дивіться, я колись дивилася, вибирав Аїда. Ні, просто Аїда. Мені люди знімає бравий шаун. Це місце, де Бравл Старс в Майнкрафті. Там ще баночки можна. Що то є баночку? Добре, я сюди. Дивимо карти. О, Френк. Ця банка лежить. Дві Настя. Цікаво, що от такого я зараз буду дивитися. Там було там. Дивіться!
топ-1, квест топ-1. Конечно, краще псих. Так и вон квест, так и вот. Я затаял меня. Так, я хотел быть с боссом. Цей смайлик. Два, один. Де вони? Де цей смайлик?
ich Pokémon geteilt. Джеки! Восемка! Ну, класс! Восемка! Ты разрядился! Восемка! Ты класс! Ты полный класс! Давай! 5, 4, 3, 2, 1! Ура! Я бы уже сильно люблю этого одиночного. Но такие подумки девочки не мешают. Блин, я понимаю. Он не доставал. Ой, я тоже.
Так. Цей. Почти охладная. Не забудьте. Як зайти в моди игрока? Настройки. Якщо ви знаєте як, то напишіть мені в коментарях, будь ласка. Я можу змінити його на стул. Добре. Всім дякую за просмотр і всім пока!